Вітаю! Це Хобі Тайм – рубрика, яка допоможе вам і вашій дитині обрати своє хобі. Народна мудрість каже, що танцювати потрібно так, ніби тебе ніхто не бачить. І для цього не потрібно ставати невидимим. Достатньо лише почути музику, розслабитись і зайнятись естрадно-спортивною хореографією. Естрадний танець з'явився набагато раніше, аніж усі інші стилі сучасної хореографії. Слово «естрада» дає нам зрозуміти, що цей танець є різновидом сценічного мистецтва. Він супроводжує естрадну пісню, оживляє сцену, збагачує сценічні та вокальні номери і захоплює публіку. Естрадно-спортивні танці поєднують у собі класичну хореографію, хіп-хоп, джаз-модерн, акробатику, гімнастику, а також елементи багатьох інших танців, що особливо подобається дітям. Мені подобається те, що ми тут вчимося трюки, стійки, розвиваємо координацію рухів. Хореографія дає витривале дихання, підтягуюсь, можу підтягуватись, контролюю руки, віджимаюсь, став витривалішим, гнучким. Щоб тренування приносили максимум користі, потрібно гарно розминатись і слухати вказівки творчого керівника. Євгенія Пахольчак розповіла нам, як проходять заняття і в якому віці можна займатися естрадно-спортивною хореографією. У нас у студії дітки починають займатися з 3 років, це бейбі-денс, але більш така вже професійна хореографія починається з 5 років. Як проходять тренування? Ми починаємо завжди з розминки, щоб розігріти тіло для фізичних навантажень. Потім у нас йдуть крос в просторі вправи по діагоналі. Потім у нас йде гімнастика в партері для розтягування і гнучкості. І потім переходимо ми вже до танцювальних комбінацій, вивчаємо різні стилі, напрямки, працюємо над хореографічними постановками. Естрадно-спортивна хореографія – це колективна діяльність, в яку втягується дитина, взаємодіючи з іншими в процесі тренувань. Все це допомагає їй позбутися страхів і тривог та дозволяє перемогти комплекси і блоки. Перед одним тренуванням я пішов на 2-ту секцію і забув балетки, прийшов босий на тренування, але всі рівно пустили на тренування і ще й дали балетки. Постійне відточування рухів, індивідуальність та харизма у поєднанні з наполегливістю дають змогу швидко досягати результатів. Але працює така формула лише за умови наявності бажання. Я займаюся танцями 1 рік, найбільше мені тут подобається наш вчитель і самі танці. Коли ти побачила перші результати? Перші результати я побачила на 3-му тренуванні. Іванка, як давно ти займаєшся тут і що тобі найбільше подобається? Я тут займаюся вже около 4 років. Мені подобається сам вчитель і я навчилася дати на шпагат. Юні танцюристи готують повноцінні постановочні номери. Уроки проходять за загальним принципом – від простого до складного. У міру вивчення основних рухів і зв'язок композиція ускладнюється і стає все більш насиченою і об'ємною. А коли танець набуває цілісності, діти можуть презентувати та продемонструвати його. На конкурсах, на фестивалях, наприклад, у Києві, в Львові, Умані, Вінниці. Ти займала якісь призові місця? Так, перше в Львові, друге в Києві, в Вінниці і перші, і другі, і треті, і в Умані. Традиційно я спробував пройти відбір до хореографічної студії, виконавши кілька відомих мені танцювальних елементів. Але юні хореографи не стали давати оцінку моєму виступу, пояснивши, що бачать цей стиль танцю вперше. Тому я поки що буду вчитись і знайомитись з естрадно-спортивною хореографією ближче, щоб на собі відчути усю її користь. Діти стають підтягнутішими. Нас зараз дуже багато діток мають проблеми з осанкою, тому що завжди сидять за партою згорблені, за книжками. Ось і танці допомагають слідкувати за своєю осанкою. Це найперше. Далі сила м'язів, гнучкість, розтягнення наших м'язів, розтяжки. Ось музичний слух розвиває творчу уяву, танцювальність, ритмічність, координацію рухів. Класно діти орієнтуються в просторі і навіть
навіть розвиває нашу пам'ять. Ви можете як завгодно витрачати свій вільний час, або не витрачати його, якщо оберете собі хобі. Це був Хобі Тайм. Побачимось!